Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Радий бачити, радий вітати в нашій студії народного депутата України Сергій Колебошин. Відомий освітянин. Якщо ви не проти, я вас так представлюся. Нехай буде, так. Говоримо про актуальні події навколо освіти, шкільної освіти. Нагадаю, Сергій у нас очолює консультативну раду при президентові країни з питань середньої освіти, зокрема. Орган працює, створений в лютому. Ми вже більше року живемо в площині терміну «карантинна освіта». Звіряємо періодично годинники. Основні новини щодо шкільної освіти на початку квітня, кінець березня 2021 року. Майже рік карантинної освіти вже позаду. Ми не підбиваємо підсумки, але і нагальні новини також обговорюємо. Ну, дійсно, ми от нещодавно був рік, коли ми почали працювати фактично в такому карантинному. Ми, ну, в цьому сенсі, коли я кажу «ми», я кажу «люди землі», як ми казали в дитинстві, оскільки карантин не тільки в Україні. Гарно чи це не гарно? Звичайно, що всі б хотіли б, щоб було так, як воно було до цього, коли вчитель заходить до класу, до дітей, а не невідомий хтось виходить в зумі, чи просто з екрану там школи онлайн щось каже, там з'єднує мости. Але для мене пріоритетом є все ж таки здоров'я людини, здоров'я дитини, тому це просто необхідність. Ми нікуди від цього не подінемось. Ми багато чому навчилися насправді. Ми навчилися розуміти, як можна організовувати цей процес. Ми зрозуміли, що початкова школа – це набагато складніше, ніж звичайна школа працювати в онлайні. Ми набивали собі шишки із школою онлайн і зараз те, що відбувається із школою онлайн, якщо порівнювати із тим, що було навесні минулого року, це дуже ми далеко посунулися. Я дуже вдячний, до речі, кожному вчителеві, які навчилися. Так, ми казали, в нас є інформаційно-комунікаційні технології в школі, вчителі мають володіти комп'ютером. Це було більше така фігура мовлення. Зараз це реальність. Зараз вчителя ти не залякаєш тим, що треба там вмикатися, налаштовувати гарнітуру, виходити в ефір і працювати із дітьми. Але все одно ми всі чекаємо все ж таки повернення до класів, бо дистанційна освіта не надасть ту соціально важливу функцію, яка є в школі. Я казав і продовжую казати, що школа – це не те місце, де дитина отримує лише сукупність знань. Ми маємо розвивати емоційний інтелект дитини, ми маємо розвивати комунікативні навички, вміння працювати в колективі, і цього дистанційна освіта нормально точно не дає. Тому продовжуючи працювати, є над чим працювати, є що розвивати. Тут дуже багато можу казати про ті субвенції там з державного бюджету, про засновників і так далі. Не буду. Просто ми працюємо, як і вся країна, не тільки в системі освіти, як і весь світ, так стиснувши зуби і чекаючи, поки ми все ж таки переможемо цей коронавірус. І чекаємо на те, що ми зможемо повернутися до нормального навчального процесу. Головні виклики, які стоять перед освітнім комітетом парламенту, перед консультаційною радою, такі плани і задачі на квітень, травень, на найближчу перспективу? Основні питання, які обговорюють? Якщо так, як тема, яка сьогодні, може, такий гарячий пірожок, як то кажуть, тема, яка дуже важлива для багатьох, особливо 11-класників, батьків, бо доленосні такі погляди на те, яким має бути ЗНО в цьому році. ЗНО ми запропонували в цьому році проводити за наступним форматом. Це для тих, хто вступає до вишів, зовнішнє незалежне оцінювання лишається, бо це на сьогодні безальтернативний спосіб, скажімо так, чесного, прозорого вступу до вишів. Але якщо дитина не планує вступати до вишу, то складання ДПА може бути на вибір. Тобто, фактично, ми звільнюємо від складання державної підсумкової атестації. Це тотожньо минулому року. Ми аналізували минулий рік. По-перше, це знизило навантаження на пункти тестування десь на 25-30%. По-друге, ми аналізували, що в минулому році воно пройшло абсолютно
абсолютно нормально. В нас не було ніяких таких спалахів захворюваності там в тих пунктах, де було написання. І це нормально. І ми рекомендували Верховній Раді на найближчій сесії цей закон прийняти за основу і в цілому. Я прогнозую, що найближчим часом на одному з наступних позачергових засідань, бо ми зараз рішення приймаємо в форматі позачергових засіданнях, оскільки на черговій сесії ми зайшли знову в цей поправочний спам, як кажуть, або поправочний тероризм, 3000 поправок, кожна з яких ставиться на підтвердження, і в нас дуже затягнута робота. Тому ми зараз будемо працювати в форматі позачергових сесій. Я думаю, що це рішення, просто щоб батьки розуміли, дочекаємо, звісно, рішення сесійної зали, але я думаю, що там питань не має бути. ЗНО в нас буде, а ДПА буде на вибір, тобто не буде обов'язковим. Рівень готовності шкіл в містах, в населених пунктах, які менш ніж міста там, мільйонники такі інші крупні міста, до такого карантину отримання освіти залишає бажати кращого, чи якось підрівняла ситуація? Зрозуміло, що є певна дисперсія. Є ті, хто не допрацьовують, є ті, хто, скажімо так, деякі змогли вийти за межі. В цілому на минулий рік була проблема навіть із забезпеченням масками або засобами індивідуального захисту. Зараз, звичайно, що ситуація набагато краща. Є в державному бюджеті субвенція 1 мільярд гривень на забезпечення шкіл, вчителів, технічними засобами. Тобто я розумію абсолютно вчителя, який каже, в мене навіть ноутбуку немає, яке ви від мене вимагаєте дистанційну освіту. В цьому році ми майже на 80-90% цю потребу закриємо. Засновники справляються з масками та засобами індивідуального захисту. Тут більше я проблему бачу в свідомості і дітей, і дорослих, не тільки в школі, підіть до маршрутки будь-якої. І щоб дійсно використовувати це так, як нам радять це лікарі робити. Тобто носити маски, зберігати дистанцію і так далі. Тут більше проблем насправді. Ви праві в якому сенсі? Ви праві в тому сенсі, що в нас немає в державі ані культури споживання освітнього дистанційного продукту, ані традиції викладання такої. Тобто кожен розуміє це по-своєму. Це і в світі насправді. В світі, наприклад, немає чіткого визначення, що таке електронний підручник. По-різному. Можна просто перекласти там якийсь там в онлайн там PDF-файл і казати, що це підручник. Зрозуміло, що ні. Деякі вчителі трактують дистанційну освіту, як я роздав класному керівнику завдання, вона по вайберу переслала, потім роздрукувала мені домашнє завдання, я перевірив все, що ви від мене ще забажаєте. І це завдання насправді держави і часу для того, щоб ми якісь стандарти напрацювали. Ми з цим працюємо, але приходиться працювати з чистого листа, приходиться працювати на ходу. В нас немає часу на експерименти, на впровадження і так далі. В нас фактично весь світ зараз 6 там, мільярдів людей, це є поле для експерименту, на жаль. Або, може, на щастя, бо, як то кажуть, не було б щастя, де нещастя допомогло. Наприкінці минулого року ми так остаточно вступили в такий період дії адміністративної реформи. У нас вже сформовані ОТГ. Яка традиція? Якщо є центр ОТГ, повинна бути така міцна школа. Я не називаю опорним, тому що цей термін «опорна школа», він місцями був такий споплюжений, не завжди опорна школа була кращою школою, там спірний був вибір, як на мене. Взагалі, стежите за Одещиною, як центри об'єднаних громад розвивають середню освіту? Перше, мене дуже тішить, що ви дійсно глибоко в матеріалі, і я повністю з вами погоджуюсь на рахунок того, що опорні школи іноді це було просто номінальна назва для того, щоб отримати там якусь матеріальну допомогу на створення цієї опорної школи. В нас є величезна проблема. Вона насправді всюди в світі, і є два полярні такі речі. Перше, доступність освіти. Держава гарантує доступність до повної загальної середньої освіти. Другий полюс – це якість освіти. Якщо ми робимо максимально доступну освіту, тобто це фактично ми маємо наплодити купу школ, які ти перейшов дорогу, ти вийшов з дому, відразу ти в школі. В місті я ще якось це розумію, бо все одно міграція вчителів, дітей і так далі. В сільській місцевості це не буде працювати, якщо ми добиваємось якості освіти. Бо для початкової школи це нормально. Поближче додому, поближче до батьків. Там діти, ми розуміємо, вік, психологічні особливості. А для старшої школи, коли дитина вже має отримувати якусь профілізацію,
робити маленькі школи, де не працюють сильні вчителі, це шлях в нікуди. Але ми розуміємо, що закрити школу – це виклик дуже величезний і для громади, для села, для керівництва громади, спроби вийти до села, навіть де ми розуміємо, що школа вже вичерпала себе повністю. Я точно знаю, що ви на півночі області були в таких школах. Я бачу по підсумках ЗНО, що з року в рік ця школа не працює. Я бачу там вчителя німецької мови, який викладає фізику, здається, був виїзд, ми якраз разом були в Ананівському районі. Це не працює, це ненормально, це не про майбутнє ваших дітей. Коли ви кажете, що майбутнє моїх дітей, вони нехай ходять в школу біля мене. Це зручно для вас, зручно, коли маленькі діти. Але якщо ви хочете нормальне майбутнє для дитини, щоб вона свідомо обирала, чи вона лишається в селі, чи їде в місто працювати там, то давайте будемо максимально якісну освіту. І ми зіткаємось з тим, а якою має бути мережа цих старших профільних шкіл. На сьогодні за тим законом про повну загальну середню освіту, який є, їх має засновувати область. Це теж, здається, досить нормально. Але, чому? Тому що громада каже, ми можемо забезпечити якісну освіту. А ви даєте тільки області або місту від 50 тисяч населенням. Зараз буде в залі сесійному законопроект, де ми даємо можливість таку для кожної громади. Як то кажуть, той, хто до краю дійде, зведе мости для того, хто далі йде. Ми зробимо таку можливість. Працюйте, будь ласка. Але треба вимагати якості все ж таки. Якість – це кількість дітей в цій школі і кількість профілей. І тут ми будемо ставити жорсткий все ж таки ліміт. Це має бути певний вибір для дитини. Бо ненормально, коли в селі кажуть, в нас сильний вчитель труда, тому в нас буде профіль трудове навчання. І всі йдуть під одну гребінку на трудове навчання. Ні, варіативність теж має бути. Це величезна проблема і... правда, мені дуже імпонує, що ви це глибоке дуже питання, і воно одне з тих, яке зараз і в консультативній раді в нас, і в офісі президента, і в комітеті, і в міністерстві. Дуже просто розпочати реформу, сказати, ми робимо реформу нової української школи, зробити перші досить популярні кроки, а найбільш складні рішення, а це саме старша профільна школа, і як поєднати це потім із системою вищої освіти та професійно-технічною, вони не вирішені на сьогодні, скажімо так, вирішені там на 5% максимум. Якщо є сильний вчитель праці, то, можливо, там десь в Любашівці буде підрозділ ІКЕЇ. Хто проти? Помрієте про це. Але ми, коли говоримо про якість освіти в ОТГ, в селах невеличких, ми повинні говорити і про якість заохочення викладачів. Ми знаємо, що минулий рік він по-іншому змусив дивитися на працю медичних працівників. Держава водночас раптово вирішила, що ці люди мають отримувати вдвічі, втричі, в 5 разів більше, ніж вони отримують. Це заслужено. А викладачі, вони отримують такі надбавки, як пенсіонери, мені здається. Я, на жаль, глибоко не вивчав ситуацію, але я бачу, що це не такі величезні заслуговані кроки, а це так, шажечок, маленький шажечок, і не досить я зрозумію, не досить підтримую, але все ж таки, які дискусії в комітеті, можливо, у вас з цього приводу? По-перше, ви праві на рахунок лікарів, і мені здається, що друга професія, про яку важливість якої зрозуміли люди, батьки в першу чергу, це вчителі, бо вони бачать в тому ж самому онлайні, яка це досить складна робота. На рахунок заробітної плати, звичайно, що вчителі мають і зобов'язані отримувати більше. Це факт. На сьогодні деякі кроки робляться. Так, в цьому році вже підвищена заробітна плата на 20%, до кінця року ще буде підвищення приблизно на 10%. Цього не було, здається, роки 3 чи 4. Ми маємо, якщо дивитись на законодавство, ми маємо вийти до 2024 року на обсяг мінімальної плати, 3 мінімальних заробітних плати. Якщо дивитися на мінімальну заробітну плату на сьогодні, то ми маємо вийти на обсяг 18 тисяч гривень. Це набагато більше, ніж вчитель отримує зараз, але з моєї точки зору, це точно недостатньо для того, щоб ми казали, що ми зможемо системно змінити якість освіти. Абсолютно точно ви кажете, коли ви кажете, що якість освіти, вона не може бути більшою за якість людей, які працюють в цій системі. Ми можемо вкласти мільярди в меблі,
Але якщо ми не будемо вкладатися не тільки фінансово в вчителів, в педагогічну освіту, ну нічого не відбудеться в нас із реформою. Ми будемо, ну, якось на тому, там, де приблизно ми є. Якщо дивитися на результати міжнародних досліджень, це не дуже гарне місце нашої освіти. Там десь четвертий десяток ми відкриваємо. Перше, заробітна плата, друге, соціальний статус вчителя, робота з громадами, муніципальні надбавки. Далі, якість самої системи педагогічної освіти, бо вкладаючись в НУШ той самий, ми нічого не робимо із реформою педагогічної освіти. Як викладати? Виклики сьогоднішнього часу, вони абсолютно різні у порівнянні з тими часами, коли ці стандарти прописувались. За величезної поваги знімаю капелюха перед Сухомлінським, Макаренком та Яном Мамусом Каменським, але все ж таки нам треба не тільки ці роботи вивчати, це робиться, але це робиться, скажімо так, в рамках академічної свободи окремих вишів. А треба переглянути взагалі концепцію педагогічної освіти в державному такому сенсі. В різних країнах вона різна. Є країни тої самої Балтії, які пішли по шляху, в них немає окремих педагогічних вишів, це є всередині класичних вишів. І це, ну, як показує досвід тих самих наукових досліджень, науково-метричних вимірювань якості освіти, це працює в цих країнах. Естонія в нас в п'ятірці зараз за результатами ПІСА 2018 року. Але все ж таки краєугольний камінь цього – це рівень, ну, скажімо так, головна мотивація для вчителя. Не головна, точніше, а необхідна мотивація для вчителя – це рівень заробітної плати. Бо є купа інших мотивацій. Просто йти до дитини, працювати з дітьми – це кайф. Це, ну, я пройшов через це, ви прийшли через це. І це абсолютний кайф. Але коли це треба робити на постійній основі і годувати родину, це, звичайно, що заробітна плата. Ви назвали важливі відомі прізвища. І таке філософське питання. А чи є в 21-му році, в 21-му сторіччі такі люди, за якими, ну, можна йти? Ось я, ну, пригадую приклад, ну, не зі шкільної освіти, а зі шкільного харчування. Хтось почав годувати дітей за методикою, здається, Євгена Клопотенка, який переміг на телевізійному конкурсі. З однієї школи пішла така мережа. Я не говорю там добре чи погано, але це якось там прижилося. Викладачі, вчителі, батьки пристосувалися. І це вважається добре, це знак плюс. Таке питання, чи є такі люди, які вже не сегмент там окремий там харчування, а взагалі там, ну, шкільну там освіту, якісь там новації в навчанні, будуть такі нові? Якщо дивитися в світовому такому от масштабі, то я не можу не згадати, наприклад, Салмана Хана, це ідеолог взагалі дистанційної освіти, це людина, з якої почалася фактично дистанційна освіта. Дуже раджу нашим глядачам, вашим глядачам його книжку «Весь світ школи», «Весь мір школа». Вона, здається, тільки на, ну, російській мові доступна або англійській. На українській, на жаль, поки що перекладу немає. Кен Робінсон, сер Кен Робінсон, він був рицарем королевою зроблений. А це теж такий, ну, сучасний, ну, на жаль, нещодавно він пішов, але це ідеолог сучасної освіти. В нас в державі є люди, які є, ну, скажімо так, прикладами. Ну, може, не в такому світовому масштабі, але в тому числі і в світовому, принаймні на пострадянському, я не можу не згадати свого колегу, колишнього, але я вважаю, що постійно вчителі колишні не бувають, Павла Віктора, який відомий на весь вже світ як один з провайдерів вивчення такої складної науки, як фізика. Я не можу не згадати того ж самого Шалву Аманашвілі, який працює на всьому пострадянському просторі. Є купа людей, яких можна називати, і які з них, деякі з них війдуть, ну, в тому числі в такий шорт-ліст не тільки 21-го сторіччя, а взагалі в шорт-ліст, ну, системи освіти там на віка. Ну, це правильно, ми будемо чекати нових облич, нових прізвищ, тому що так, ну, консерватизм, ну, це взагалі в деяких питаннях це добре, все правильно, але я не завжди підтримую, я розумію, ось там радянська освіта, ось це добре було. Але вже 2021 рік, рік 30-річчя незалежності держави України.
І я впевнений, і ви, Сергій, з колегами, з побратимами зробите багато чого, щоб за кілька років вже говорили і про українську освіту, як такий окремий такий пласт another brick in the wall. Розумієш, про що я кажу. Бажаю успіхів вам. Дякую за таку важливу розмову. Пропоную за кілька тижнів зустрітися, тому що є про що говорити. І ми почули виклики, які стоять перед консультаційною радою. Приходьте ще з добрими новинами, ну і з проблемами. Обов'язково будемо про це говорити. Успіхів вам, пане Сергію. Дякую. Залишайтесь на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Мтхемій. До наступних зустрічей в ефірі.